Ліна Костенко Українське Альфреско. Над шляхом при долині біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті. Живе там дід та баба, і курочка в них а Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, Цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються Патлашки уздовж всії стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на ще сидять. Я знаю, дід та баба це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами. І хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через стин.